Одеська задуха. Пацієнтів провідної ковід-лікарні міста посеред ночі евакуювали через брак кисню. Дежавю у центрі Харкова. Знову престижне авто, знову аварія, знову жертви. Всі деталі розкажемо у випуску. Хочеш миру, готуйся до війни. Польський уряд пригадав латинське прислів'я і пропонує наростити військову потужність країни. Добрий вечір. Перші підсумки дня підбуваємо у випуску новин у студії Олексій Фадієв. Вітаю. Україна третя в світі за добовою смертністю від коронавірусу після США та Росії. Напередодні від ускладнень померли 692 пацієнти. Нових випадків зараження – понад 22,5 тисячі. Одужали майже 11,5 тисяч українців. Державна комісія з питань екобезпеки та надзвичайних ситуацій постановила, що з 30 жовтня червона зона пошириться на Житомирську, Івано-Франківську, Луганську, Львівську, Хмельницьку, Чернігівську та Київську області. Ну і показово, що сам Київ у червону зону поки що не збирається. Пік захворюваності тут очікують у листопаді. Про це заявив голова Держспоживслужби столиці Олег Рубан. За його словами, епідемічна ситуація в місті погіршується, але запроваджувати локдаун наразі не планують, бо, цитую, «поки що немає відповідних ковід-показників для міста». Водночас столичний міський голова Віталій Кличко заявив, що з обладнаних поданням кисню ліжок у київських лікарнях майже 66% заповнені, тож невдовзі таких місць може забракнути. І як повідомив напередодні міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко, Україна вже почала закуповувати медичний кисень у Польщі. Закупівлі в Польщі, вочевидь, не допомогли опорній ковід-лікарні Одеси. Минулої ночі кисень там закінчився. Десятки пацієнтів, які потребують вентиляції легенів, довелося терміново евакуювати до іншої лікарні. Чи всі хворі добре перенесли евакуацію та чому взагалі трапилася ця надзвичайна ситуація, розкажуть мої колеги. В Одеському обласному центрі соціально значущих хвороб закінчився кисень. Тяжких хворих медики екстрено евакуюють до іншого ковід-стаціонару, де кисень ще є. На ношах у спецзахисті заносять пацієнтів до реанімобілів. Загалом сюди, на вулицю Ядова, евакуювали 43 пацієнтів у тяжкому та середньотяжкому стані. Медики запевняють, їхнє самопочуття не погіршилось. Ми об этом говорим уже несколько дней. Кислород нам доставляют на очень малых количествах. Он быстро заканчивается, потому что расход кислорода увеличивается. Пациенты крайне тяжелые, им требуется большой объем. Від самого ранку біля лікарні на Ядова зібралися десятки родичів пацієнтів. Прийшли відвідати близьких. Дружину Івана привезли сюди вночі. Там закінчиться кислород. Представляєте, на минутку. Просто не вкладається, розумієте? Можна где-то ошибиться, можна где-то что-то. Ну, там масштаб, це все, і як це? В обласному департаменті охорони здоров'я пояснюють, напередодні ввечері постачальник не доправив до відділення кисень в зазначений термін. Така ситуація наразі майже в усіх ковідних лікарнях Одещини. На сьогодні ми всі знаємо, що на Україні призупинені два заводи, які виробляли теж кисень. Але дана ситуація повністю контролюється. В обладміністрації запевняють, у відділенні на Ядова кисню вистачить до наступного тижня. І вже домовились з іншим підприємством про додатковий обсяг поставок. Перебої з киснем тут уже понад місяць. Я хочу в цій зв'язі виразити огромну благодарність всім працівникам Центру соціально значимих болезней і бригадам екстреної допомоги, які включились в цю роботу. Постачальники кисню пояснюють, усе через профілактичну зупинку на виробництвах та технічні роботи, тож коло замкнулося. Артем Антоненко, Андрій Анастасов, Ігор Михоношин, новини телеканал Інтер, Одеса. І це ще не всі надзвичайні ситуації. Моторошне ДТП сталося напередодні ввечері в середмісті Харкова. Автівка престижної марки на великій швидкості зіткнулася з іншою машиною на одній з центральних вулиць міста. Усі деталі далі в сюжеті. Ці кадри ДТП зафільмували камери відеоспостереження. Автівки виїжджають на перехрестя на зелене світло світлофора. На шаленій швидкості на них вилітає позашляховик «Інфініті» і практично зносить червоний «Шевроле». Від удару воно відлетіло на кілька десятків метрів.
Попередньо встановлено працівниками поліції і слідчими більше, ніж 100 кілометрів за годину. Водій «Шевроле» загинув на місці. В «Інфініті» окрім водія було троє пасажирів. Їх усіх забирають швидкі. У лікарні стає зрозумілим – водій позашляховика – 16-річний хлопець, практично неушкоджений. Кілька травм на голові. А от у його пасажирів – серйозні ушкодження. Пострадав юноша 19 років, закрита черепно-мозгова травма, сотрясення головного мозга. Дівчинка 16 років. Закритий перелом лівого бідра, ушиби м'яких тканей голови і туловища. Юноша 19 років, це третій пасажир, теж закрита черепно-мозгова травма, сотрясення головного мозга. Водій позашляховика Микола Харківський, 16 років, студент технікуму. Після огляду в лікарні його одразу ж затримали. Він поміщений до ізолятору тимчасового тримання. У поліції кажуть, Микола Харківський вже притягався до кримінальної відповідальності через стрілянину у торгівельному центрі. На даний час є вирок суду Червонозаводського району міста Харкова. Він засуджений з умовним відбуванням покарання на 1 рік. Спричинення тілесних ушкоджень середнього ступеню тяжкості. «Інфініті» належить матері Миколи. Купили авто нещодавно. У хлопця немає водійських прав. Єгор Шевяков – знайомий Миколи. Каже, той сів за кермо наприкінці літа. Він сів, він в перший же день, коли я з ним вже не бачився, він уїхав їхати 170. Він в перший же день чуть не розбився. Коли вчора друзі приїхали до лікарні після ДТП, винуватець смертельної аварії сказав їм, що за кермом був не він. Він зараз просто намагається це все скинути на лівого заднього пасажира, на Мішу, у якого якраз сломан череп. І, ну, це максимально, звісно, мерзко. Рідні загиблого просять відгукнутися всіх свідків, щоб не дати зам'яти справу. Мій папа лежить тут тільки тому, що 16-літній парень решил прокатить своих друзей. 16-летний парень, который чувствует свою безнаказанность. Ребят, мы в поисках опытного адвоката, который сможет быть с нами в этой ситуации. И людей, которые вчера догоняли виновника ДТП и задерживали его, я прошу вас, объявитесь. Не надо бояться, страшно не это. Страшно жить потом с тем, чего вы не сделаете сейчас. Светлана Шикера, Олександр Яновський, новини, телеканал Інтер, Харків. Ну а кіберполіція та представники Мінцифри провели обшук у помешканні 21-річного шахрая, який створив фейковий застосунок «Дія». Як розповіли у Нацполіції, зловмисник по 100 гривень продавав додаток, що імітував «Дію» для підробки сертифікатів вакцинації проти коронавірусу. У спритника вилучили техніку та банківські картки. Тепер шукають тих, хто встиг придбати програму та підробити документи. Шахраєві загрожує до 6 років тюрми. Ну, а новини легальних секторів економіки далі в огляді від Оксани Тупальської. Лише 45% житлового фонду України забезпечені теплом. Про це повідомили у Міністерстві розвитку громад і територій. Лідерами цього опалювального сезону стали Закарпатська та Тернопільська області. Майже 90% осель під'єднали до тепла ще у 8 областях. Під час перевірки підприємств-постачальників Держенергонаглядом було виявлено 3000 порушень. Насамперед, це зношені тепломережі. Приблизно половину порушень уже усунули. Київський завод «Більшовик» продали на аукціоні майже за 1,4 мільярда гривень. Покупець заплатив на 40 мільярдів гривень більше, аніж стартова пропозиція. Він зобов'язався погасити 400 мільйонів гривень боргу перед держбюджетом, кредиторами та виплаті зарплатні працівникам. Окрім того, впродовж 3 років новий власник «Більшовика» має інвестувати у модернізацію підприємства щонайменше 57 мільйонів гривень. До кінця року, під час великої приватизації, уряд планує продати ще 6 стратегічних державних підприємств. Зокрема, об'єднану гірничо-хімічну компанію, нафтопереробний завод та низку «Обленерго». В Україні на 20% здорожчає гречка. Про це повідомив виконавчий директор Міжнародної асоціації гречки Сергій Громовий. За даними Мінагрополітики, цьогоріч очікують рекордний урожай – 110 тисяч тонн. Тоді як річне споживання продукту становить на 70 тисяч тонн більше – 180 тисяч. У минулі роки дефіцит покривали завдяки імпорту із РФ. Але цього року Росія внесла гречку до переліку стратегічних товарів та заборонила експорт в Україну.
Монету номіналом 25 копійок продадуть на аукціоні зі стартовою вартістю 4,5 тисячі гривень. На монеті із латуні 1992 року випуску вибитий широкий герб, затерті листки та є специфічна двійка. Саме через це квотер зацікавив нумізматів. Монета не була у реставрації, хоча і має видимі дефекти. Аукціон розпочнеться наприкінці тижня і триватиме до кінця листопада. Оксана Тупальська, новини, телеканал «Інтер». І далі новини з передової. Селище Гранітне на півдні Донеччини знову під вогнем важкої артилерії. Напередодні під час ворожого обстрілу там загинув майстер-сержант Георгій Халіков, житель Полтавщини і батько трьох синів. І вже сьогодні зранку противник знову вдарив по українських позиціях на цій ділянці. Двічі атакував із гармат калібру 122 міліметри та 120-х мінометів. Докладніше про ситуацію на передовій Руслан Сміщук. Згорілий степ хрустить під ногами. Зараз так виглядають околиці селища Верхнеторецького. Тут внаслідок ворожого обстрілу запалала трава, вогонь підійшов впритул до будинків. Якби не українські військові, які вчасно загасили пожежу, та вулиця згоріла б вщент. Нечисленні мешканці намагалися самотужки загасити полум'я, але стихія перемогла. Боялись, а як же не боялись? А вдруг би? Зайшло сюди. Тушить воду, давай з колодця, туди воду тягнули. Це неможливо проникнути. Поки тихо, поки вроді тихо. А коли починається, і все так колодиться. На щастя, своєчасно на допомогу прийшли українські солдати. Ми, звичайно, стикалися вже з цими випадками, знаємо, що таке пожежа, стихія, наскільки вона може бути опасна. І зреагували швидко, ефективно, зупинили вогонь на підході до хат місцевих жителів. Гасити спровоковану ворогами пожежу довелося під їхнім же вогнем. Доки армійці боролися з полум'ям, по них періодично стріляли. Під час гасіння пожежі були обстріляні з кулемету противником. Ну, на щастя, всі живі, здорові, цілі. Ворожі кулеметні черги тут взагалі постійний звуковий фон, на який наші вояки майже не звертають увагу. От і зараз, доки працюємо тут, ворог хаотично б'є по українських позиціях. Зараз, якщо говорити про нашу смугу відповідальності, то відносно затишно, тому що, ну, принаймні, ми не дуже часто чуємо артилерію і не дуже багато по нас приходів важкого озброєння. Проте, ну, от ви недовго на позиції, ви чуєте, поруч стріляє кулемет. А ще наші захисники говорять про загострення на Маріуполі. Польському напрямку. Напередодні там сталася унікальна подія. ЗСУ вперше застосувало вже зброю Байрактара проти жабогадюк оцих, так що передаємо нашим пташкам вітання. І треба робити смерть ворогам. Принаймні, наш бойовий дух вчора дуже піднявся. Ось ці кадри. Ракета з безпілотника знищує ворожу гаубицю. Артилерія супротивника вже другий день поспіль накриває і армійців, і мирних жителів селища Гранітне. Нині ця ділянка закрита для репортерів. З Донеччини Руслан Смещук, Вадим Ревун та Ігор Щепет. Новини, телеканал «Інтер». Польща посилить армію через загрозу з боку Росії. Про це заявив віце-прем'єр Ярослав Качинський. Він пропонує збільшити оборонний бюджет, а також чисельність армії майже вдвічі – до 250 тисяч військовиків та ще 50 тисяч резервістів. Крім того, уряд країни планує закупити озброєння в США. Такі дії необхідні, аби, за словами Качинського, протистояти імперським амбіціям Росії, а також гібридній війні, яку проти Польщі веде Білорусь. Нагадаю, від серпня країни Балтії та Польща потерпають від потоку нелегалів. Мігранти незаконно намагаються потрапити до ЄС саме через Білорусь. І поки до ЄС намагаються пробратися вихідці з Африки та Близького Сходу, на південному кордоні Сполучених Штатів зареєстрували у 10 разів більше, ніж торік, нелегальних мігрантів з Росії. За даними Федеральної митно-прикордонної служби США, цього року її співробітники виявили 1 700 000 біженців. Половина з них – це громадяни Мексики, Гватемали, Гондурасу та Сальвадору. Росіян – 4 000. Ну, є, щоправда, серед нелегалів і українці – 676 осіб. Потік мігрантів до США зріс після складання повноважень адміністрацією Дональда Трампа, відомого, зокрема, через свою жорстку позицію щодо міграційної політики. Ну, а головною причиною міграції в Штатах вважають зростання злочинності та корупції в країнах, звідки прибувають нелегали.
Ну що ж, до легального перетину кордону США, то з 8 листопада правила стануть жорсткішими. Іноземцям, які в'їжджатимуть до Сполучених Штатів, необхідно мати сертифікат вакцинації. До того ж, вакцина має бути затверджена США або Всесвітньою організацією охорони здоров'я. Крім того, кожен подорожувальник, як і раніше, повинен мати негативний тест на коронавірус, зроблений не раніше, ніж за 3 дні до виліту, або ж довідку про наявність антитіл. І нагадаю, у понеділок США внесли Україну до переліку небезпечних країн через темпи поширення у нас коронавірусу. Водночас американський регулятор офіційно дав дозвіл на щеплення проти коронавірусу дітей віком від 5 років. Школи в деяких штатах вже оголосили умову. Неімунізованих учнів примусово переведуть на онлайн-навчання. Тож, як відбуватиметься дитяча вакцинація і чому багато батьків категорично проти, навіть готові протестувати, про це розкаже Дмитро Анопченко. Ця демонстрація в Нью-Йорку нещодавно показала країні, що далеко не всі тут, в Америці, схвалюють політику щодо вакцин. І серед тих 33% населення країни, які досі не зробили жодного щеплення, а це дуже багато, є, звісно ж, і ті, хто ухиляється мовчки, але є і активісти, готові виходити на вулиці. Приводом для нью-йоркських протестів стало рішення мера про те, що всі муніципальні працівники на 100% мають бути вакциновані або звільнені. Це не Біблія, це просто наука, а нам не дають права обирати, що добре для нас, а що ні. А ще більшим подразником тепер стало рішення імунізувати і дітей від 5 до 11 років. За це майже одноголосно проголосували провідні експерти медичного відомства країни. Засідання відбувалося онлайн і за ним слідкували як за реаліті-шоу. Але дива не сталося. Із 18 людей 17 проголосували «за» і лише один утримався. Здавалося б, це рішення може розв'язати батькам руки. Хвилюєшся за здоров'я дитини? Знаєш, що в неї немає протипоказань до вакцинації? Відводиш її до лікаря? Це чудово бачитися з друзями і не боятися, що хтось заразить тебе ковідом, не нервувати із цього приводу. З іншого боку, було б логічно дати вибір. Знаєш, що твій малюк алергік або має слабке здоров'я, від імунізації поки що утримуєшся. Але в кількох штатах дозвіл на щеплення дітей вже сприйняли як обов'язкову вимогу. У Каліфорнії, наприклад, оголосили. Встановлюють дедлайн, і тих, хто не матиме довідки про щеплення, на уроки більше не пускатимуть. Змусять навчатися онлайн. І це не лише батьків, а й навіть вчителів серйозно обурило. Я півжиття працюю в школі, віддаю дітям усю себе. А тепер приходиш у клас, бачиш невакцинованих дітей. І як змушувати їх виконувати цей наказ? Коли справа стосувалася дорослих, люди ще мовчали. А ось необхідність дитячої вакцинації розділила Америку. Свіже опитування агентства Гелапа показало, лише 55% батьків у США згодні і, відповідно, планують робити щеплення своїм дітям. 45% категорично проти. Держава, очевидно, примушуватиме, і це ще більше загострить і суперечки в школах та вдома, і протестні настрої. Зі Сполучених Штатів Дмитро Анопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер». Королева Великої Британії скасувала свою участь у кліматичному саміті ООН. Лікарі порадили їй пропустити цю подію, натомість відпочити. Минулого тижня Єлизавета ІІ провела ніч у лікарні для перевірки стану здоров'я, а вже повернулася до роботи дистанційно. З подробицями наша британська кореспондентка Світлана Чернецька. Єлизавета ІІ – найстарша з усіх чинних монархів світу. Королеві вже 95 років. І вона поставила рекорд з тривалості перебування на британському троні. Цей місяць був особливо активним для її величності. Відкриття шотландського та вельського парламентів, вітання високоповажних гостей у замку, святкування визначних подій. І вперше на публіці королева з'явилася з паличкою. Так само вперше за багато років її величність провела ніч у лікарні. Це сталося минулого тижня після бенкету у Віндзорському замку. Королева приймала бізнесменів з усього світу напередодні кліматичного саміту. За словами лікарів, її поклали в стаціонар для обстеження. І вже наступного дня виписали додому з рекомендацією багато відпочивати.
Ми всі надсилаємо її величності найкращі побажання. Кожен із нас і, звісно, уряд теж. Але я так розумію, що її величність у типовій манері вже повернулася у свій робочий кабінет у Віндзорі. Тож нехай усе в неї буде гаразд. Королева мала набратися сил напередодні важливого кліматичного саміту в Глазго. До Шотландії з'їдуться глави держав та найвідоміші екоактивісти. Єлизавета ІІ мала виступити як господиня конференції. Очі всього світу будуть прикуті до Великої Британії та, зокрема, Шотландії, коли світові лідери зберуться разом, щоб обговорити виклики кліматичних змін. І шотландському парламенту, як і всім іншим, відводять провідну роль у забезпеченні кращого і здоровішого майбутнього для всіх нас. Однак і цю довгоочікувану подію королеві доведеться пропустити. Знову ж таки, наполягають лікарі. Вона тільки запише відеозвернення до делегатів. Королівську родину представлятиме наслідник престолу принц Чарльз із дружиною Камілою, а також принц Вільям з дружиною Кейт. А вірно піддані зовсім не поспішають списувати її величність з рахунку. Вона досі їздить на конях, відвідує різні події. Це доволі незалежна і сильна пані. У неї багато підтримки навколо. Але їй 95, вона вже ходить з паличкою, тож очевидно, що стає вразливішою, але залишається однаково сильною. У квітні її величність втратила чоловіка. Принцові Філіпу було 99 років. Його смерть стала серйозним ударом для королеви. Світлана Чернецька, Валентин Біліч, новини, Британське бюро телеканалу «Інтер». І, до речі, непогана новина для майбутнього кліматичного саміту. Ілон Маск, який зробив електромобілі престижними, став найбагатшою особою в історії людства. Журнал Forbes оцінив статки американського бізнесмена у понад 270 мільярдів доларів. Крім того, лише за минулу добу Маск збагатів на 41 мільярд. Головна причина різкого збільшення капіталу – зростання акцій Тесла. Капіталізація компанії вперше в історії перевищила трильйон доларів. І ще трохи про зростання вартості, але не нових технологічних компаній, а історичних цінностей. Найстарішу у світі поштову марку незабаром виставлять на аукціон у Сполучених Штатах. У чому її унікальність, скільки вона коштувала за первинним номіналом і скільки може принести своєму власнику сьогодні, розкажемо далі. Такий вигляд має найстаріша у світі поштова марка. Її назва – чорний пенні, на ній зображена британська королева Вікторія. Номінал – один пенні, і саме цей зразок вирішили виставити на продаж. Торги відбудуться вже незабаром у нью-йоркському аукціонному домі «Сотбіс». Ця марка датована 1840 роком, і її власник Алан Холіок розповідає, історичну значущість чорного пенні складно переоцінити. Зрозумійте, це найдавніша поштова марка на всій планеті за всю історію. Вона надрукована на першому аркуші паперу, з якого взагалі їх почали виготовляти. І саме чорний пенні став зразком тих марок, якими нині користується весь світ. До Холіока старовинний експонат потрапив приблизно 10 років тому. Понад 3 роки чоловік встановлював автентичність чорного пенні. Згодом марка отримала сертифікат від Королівського філателістичного об'єднання й асоціації. Це найдавніші організації колекціонерів поштових марок у світі. Нині ми сприймаємо цю марку як щось буденне, однак до 1840 року їх просто не існувало. І саме цю марку можна назвати чи не найважливішою у сфері філателії. Аукціон запланований на 7 грудня. Попередню вартість оцінюють у межах 4-6 мільйонів фунтів стерлінгів. Хоча власник Алан Холіок зазначає, здивується, якщо ніхто не запропонує більше. Це світова ікона, і я розчаруюся, якщо ціна цієї марки не перевищить позначку – 6 мільйонів фунтів стерлінгів. В аукціонному домі Сотбіс припускають, за марку чорний пенні заплатять більше. За деякими прогнозами, вартість може сягнути 8,5 мільйонів фунтів стерлінгів. Владислав Політ, новини, телеканал «Інтер». І далі знов про комерційно успішний проєкт, який отримав прибуток і матиме продовження.
Ті фанати роману Френка Герберта «Дюна», яким сподобалася екранізація твору від Дені Вільньова, тепер мають привід для радощів. Кінокомпанія Warner Brothers оголосила, що знімає другу частину фільму. Стрічка вийде у прокат у жовтні 23-го року. Перший фільм, тобто менше ніж половина оригінального твору, вийшов на екрани наприкінці вересня цього року і отримав великі касові збори – понад 40 мільйонів доларів прибутку за одні вихідні лише у Північній Америці. Режисером та продюсером став Дені Вільньов, він же працюватиме і над другою частиною блокбастера. З такими повідомленнями випуск закінчено. Мої колеги вже готують для вас випуск подробиць. Він вийде в ефір рівно о 20-й. Не пропустіть. Я прощаюся з вами рівно до завтра. На все добре.